У неділю, що минула, у Білій було людно. Свята літургія, концерт, смачні наїдки і напої. Так відзначали День села. Гостей на свято довго чекати не довелось. Люди прийшли цілими сім'ями. І не тільки мешканці Білої. Приїхали із сусідніх сіл. Купчанські козаки, гармаші. Ми приїхали сюди, ну, щоб розвити, щоб діти побачили козаків, зброю, пістолі, гармати. Фехтуванням займаємося. Ну, ми завжди приїжджаємо повз це село, нам дуже подобається, і ми приїхали в гості. Дуже тут гарно, проводимо вільний час, віддихаємо з дітьми. Ми дуже раді, що сьогодні в нас таке велике свято. У нас кожного року приходить таке гарне дійство. Щороку краще, щороку краще. І дякуємо ми за все своєму сільському голові, ну і всім прекрасним людям, що от зібралися. Цього року річниця з дня заснування села співпала з 1025-ю річницею хрещення Русі. Готувались дуже ретельно, розповідає сільський голова Білої. Єдиною концертною програмою не обійшлось. В самому місці також було посвячений камінь, на яке місце буде встановлено пам'ятник. Така воля нашої громади, така воля ради села, пам'ятник творцям історії села. Петро Федоришин, почесний житель нашого села, видав книгу у «Водовертях Серету». Це книга про 570 років існування села. І туди війшло багато прізвищ, багато особистостей. Це книга, яка дає нам майбутнє, частинку історії, щоб ми не забули. І таким чином ми хочемо доповнити цю працю Петра Степановича Федоришина, встановити тут пам'ятник. Більше про День села у Білій та про його мешканців дивіться у програмі «Погляд зблизька» у неділю 4 серпня о 14-й годині.